казки. Доброго і казкового вечора маленьким і дорослим телеглядачам, усім тим, хто полюбляють історії, казки і всілякі оповідки. В ефірі «Корнієві казки» мене звати дядечко Корній. Не звертаючи увагу на те, яка нині пора року за вікном, у нас завжди затишно і тепло. Але десь далеко на півночі є країни і живуть такі народи, де постійно доволі таки прохолодно. І живуть там казкові персонажі. Всі знають, хто такий Дід Мороз, хто такий Святий Миколай і хто такий Санта-Клаус. Але що станеться, якщо два Діди Морози зустрінуться? Про це у сьогоднішній історії. Казка народу Ерзя. Два морози. Гуляли в чистім полі два морози, два рідні брати. З ноги на ногу перескакували, рука об руку поляскували. Холодно ж. Каже один мороз іншому. Братику морози, червоний носе, як би нам потішитися, людей поморозити? Відповідає йому другий. Братику морози, синій носе, якщо людей морозити, то не в чистім полі нам гуляти. Поле все снігом замило, всі дороги занесло, ніхто не прийде, не пройде. Побіжимо краще до чистого бору, там хоч і менше простору, зате забави буде більше. Ні-ні-ні, та й стрінеться хтось дорогою. Сказали та й зробили. Побігли два морози, два рідні брати, в чистий бір. Біжать, дорогою тішаться, з ноги на ногу перескакують, по ялинках, по сосенках постукують. Старий бір тріщить, молодий сосняк порипує, по пухкому снігу пробіжать, кора крижана, билинка з-під снігу виглядає, дмухнуть, наче бісером її обнижуть. Зачули вони з одного боку дзвоника, з іншого – бубонець. Із дзвоником пан їде, а з бубонцем – мужик, простий мужик. Стали морози раду радити, кому за ким бігти, кому кого морозити. Еч, які забави. Мороз і ніс, що молодший був, каже, мені краще за мужиком погнатися, його швидше дійму. Кожушанка стара, латана шапка драна, на ногах, окрім лаптів благеньких, нічого й немає. Він же, певно, по дрова їде. А ти вже, братику, як сильніший за мене, за паном біжи. Бачиш, на ньому шуба ведмежа, шапка лисяча, чоботи вовчі. Де вже мені з ним? Не подужаю. Мороз, червоний ніс, тільки підсміються. Молодий ти ще, каже братику. Та хай уже по-твоєму, біжи за мужичком, а я побіжу за паном. Як зійдемося під вечір, дізнаємось, кому була легка робота, а кому важка. А поки бувай, бувай, братику. Свиснули, клацнули і побігли. Тільки-но сонце сіло, зійшлися вони знову в чистім полі. Питають один в одного, ну що, та ось, гадаю, намаєшся ти, братику, з паном, каже молодший. А я нічого, видно, з того не вийшло. Де вже було його пройняти? Старий знай підсміюється, каже братику морозе, синій носе. Молодий ти та зелений, а ще й синій ніс. Я його так пошанував, що він буде годину грітися, не відігріється. А як же шуба, та шапка, та чоботи? Не допомогли. Заліз я тому пану і в шубу, і в шапку, і в чоботи. Та як почав морозити, а він труситься, цокотить та кутається, думає, дай, ну я жодним суглобом не ворушитиму, мо мене тут мороз не здолає. Та ба, мені того й треба. Як узявся я за нього, ледве живого і саний у місті випустив. Ну, а ти що зі своїм мужичком зробив? Ед, братику морозе, червоний носе, поганий ти зі мною жарт пожартував, що вчасно не напоумив. Думав, заморожу мужика, а вийшло, він нам'яв мені боки. О, та як? Та ось як. Їхав він, ти сам бачив, дрова рубати. Дорогою почав був я його проймати, тільки він усе не боїться, що й лається. Такий, каже, сякий цей мороз. Зовсім гірко стало, образливо. Почав я його сильніше щипати і колоти, тільки ненадовго була мені ця забава. Приїхав він на місце, виліз із сани, узявся за сокиру. Я ж думаю, а тут його і зламаю. Заліз до нього під кожушанку, давай його кусати. А він сокирою махає, тільки друзки летять. Почав під його обливати, бачу, кепсько, не всидіти мені під кожушанкою. Під кінець навіть пара від нього пішла, я швидше навтюки. Думаю, що ж робити? А мужик усе працює.
працює і працює. Як мерзнути, а йому жарко стало. Дивлюся, скидає з себе кожушанку. Зрадів я. Завжди, кажу, ось я тобі покажу себе. Кожушанка вся мокрісінька. Я в неї заліз усюди, заморозив так, що вона скам'яніла. Надінь тепер спробуй. Як закінчив мужик свою роботу та пішов по кожушанку, в мене серце затремтіло. От потішуся. Подивився мужик і давай мене лаяти. Всі слова нехороші перебрав, ще й гірше немає таких. Лайся, думаю собі, лайся, а мене не виженеш. Та він лайкою не вдовільнився. Вибрав колоду, що довшу і сукчкуватішу. Та ну, по кожушанці бити, по кожушанці б'є, а мене все лає і лає. Мені би тікати хочеш. Та вже дуже я у вовні застряг, виборсатись не можу. А він молотить, на силу я втік. Думав, кісток не зберу, досі боки миють. Зрікся я мужиків небагатих морозити. Ото ж бо й воно, братчику, відповів старший брат. Колись, дуже давно, люди розказували своїм дітям такі і подібні історії для того, щоб навчити, як себе поводити, наприклад, взимку. Адже стояти на лютому морозі взимку – це смерті подібно. Треба рухатися, зігріватися, ну і, звісно, намагатися не потрапляти в такі ситуації. Якщо вам сподобалася ця історія, ставте вподобайку і підписуйтесь на нас у соціальних мережах. А я бажаю вам міцного, цілющого, теплого літнього сну. Бувайте!